В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Студія Юрій Савчин. Мої вітання. Повалені дерева, побиті градом городина та частково підтоплений обласний центр. Стихія, яка вирувала в області минулої п'ятниці, завдала жителям краю чимало проблем. Забрала негода і одне людське життя. Традиційне свято випускників відбулося у Рівному. Більше не буде школи, не буде тих уроків, не буде вчителів, не буде тієї підтримки, щоденників, зауважень. Центральною вулицею міста пройшли понад 1011-класників. Зовнішнє незалежне оцінювання 2013 стартувало. Для участі у першому тестуванні із хімії зареєструвалося понад 1500 абітурієнтів області. Жодних порушень під час виконання абітурієнтами тестових завдань зафіксовано не було. 72 600 гривень – таку суму вдалося зібрати небайдужим жителям Костопільського району для онкохворих дітей. Там завершилася акція «Подаруй життя дитині». До такої акції нас змусила долучитися небайдужість, любов до дітей. Альтанка для поцілунків. У Рівному в парку Шевченка з'явилось ще одне місце для відпочинку закоханих. Подарували альтанку місту активісти організації «Взаємодія». За основу взяли один із проєктів, який вже був реалізований в місті Києві, і його удосконалили, переробили. Повалені дерева, побиті градом рослини та частково підтоплений обласний центр. Таку картину після себе лишила негода, яка пройшла Рівненщиною минулої п'ятниці. Водії у спідній білизні рятували свої авто, а селяни підраховують збитки. Хоча синоптики переконують, п'ятнична негода за своєю потужністю – то просто сильний дощ. І не надто обнадіють прогнозами на найближче майбутнє. Як Рівненщина зустріла стихію – у матеріалі Оксани Жужельської. Майже 18-та година, місто здолбунів. Злива змінюється градом. Негода вирувала якихось півгодини, проте встигла поламати як сірники, а то й повиривати з корінням доволі міцні дерева. А це вже село Здовбиця, того ж Здолбунівського району. Залиті водою городи та побиті градом рослини, а під ногами ніби випав сніг. Просто кум холодний. Все абсолютно. А це вже наслідки негоди у Рівненському районі. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій у прямому сенсі слова рятують будинок та господарство однієї із сімей у селі Ставки. Буквально за 10 хвилин набралося море води, і ми подзвонили в МЧС, то вони зреагували миттєво. Приїхали, і нам качають воду цілий вечір, качали, і сказали, що будуть качати до ранку. Бо в нас хата на острові опинилася, і ми відрізані від цього світу. Власне, неочікувана вода, а також поламані та повалені дерева стали найбільшою проблемою для Рівненщини після негоди. Тож рятувальникам довелось попрацювати. В області рятувальників 9 разів надавали допомогу по відкачуванню води з присадибних ділянок та територій, що загрожували підтопленню житлового сектору. А також 5 разів виїжджали, щоб прибрати повалені дерева з проїзних шляхів. Проте чи не наймасштабніша негода проявила себе в обласному центрі. Ті частини Рівного, що розташовані у низині, просто потонули. Місто Рівне, Макарова, 3-я поліклініка. Води по пояс, як ви самі бачите. Вони посувають. Але по коліна добре. Причина стара і всім відома – забита стічна система. Тож, схоже, таку картину з огляду на прогнозоване дощове літо рівняни побачать ще не раз. Єдина радість, що попри шквальний вітер та поламані гілки після п'ятничної негоди в області не виникло значних проблем з електропостачанням. На сьогоднішній день у нас ніяких проблем немає. Всі населені пункти з світлом, всі підключені, і ми працюємо в звичайному режимі, і світло є. Прогнози синоптиків поки не втішні. Кажуть, літо до нас не поспішає. Мерзнути та мокнути доведеться ще як мінімум до середини червня. Тож не ховайте далеко теплі речі, парасолі та гумові чоботи. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Найбільшою втратою, яку спричинила негода, стала смерть 17-річного юнака у селі Карпилівка Сарненського району. Він загинув під завалами старої їдальні. Стіну підмило водою, і вона впала на хлопця. Більше про це дивіться вже у телевізійній кримінальній службі одразу після випуску новин.
Вечірні сукні, вигадливі зачіски та строгі костюми. Традиційне свято випускників відбулося у Рівному. Понад 1000 одинадцятикласників разом з батьками та педагогами пройшли центральною вулицею міста до пам'ятника Шевченко. На головному майдані їх привітали керівники міста та області, а найбільш успішних відзначили золотими та срібними медалями. Як усе було, бачила Галина Баранчук. Квіти, святкове вбрання, щирі посмішки. Юні рівняни прощаються зі школою. Ще задовго до початку офіційних урочистостей випускники збираються поблизу парку Шевченка. Настрій, кажуть, у цю мить у них суперечливий. Піднесений і тривожний, адже це останній день в школі. Сумно прощатися з всіма однокласниками. Але і піднесений теж, адже це свято, потрібно святкувати. Адже далі краще майбутнє в нас. Більше не буде школи, не буде тих уроків, не буде вчителів, не буде тієї підтримки, щоденників, зауважень. Дуже важко з цим розлучатися. Хвилюються не лише випускники, не менш збентежені і їх батьки. У мене випускник син, він закінчує 13-ту школу нашого міста Рівного. Закінчує досить непогано, хороші оцінки і надіємося, що наші сподівання все-таки здійсняться в той вуз, який ми плануємо, і він поступить. І ось святкова колона під марші військового духового оркестру урочисто рушає до центрального майдану Рівного. Подивитися на цьогорічних випускників на центральному майдані зібралися сотні рівнян. І от свято починається. Оголошується відкрити. Цьогоріч в обласному центрі попрощалися зі школою понад 1411-класників. 70-ків з них під час урочистостей отримують з рук перших осіб області та міста золоті медалі, ще 25 – срібні. Для усіх випускників від чиновників – напутні слова. Далеко вас закине доля. Хтось залишиться в Рівному, хтось в інших містах, можливо, в інших країнах. Не забувайте про одне. На світі серед всіх міст є лише одне – в якому є ваша рідна школа, ваші батьки, ваші шкільні друзі. Хай вам щастить. Не бійтеся мріяти, бо без мрій немає майбутнього. Не бійтеся помилятись, бо без помилок не буде досвіду. Не бійтеся стати дорослими, бо хто ж втілить ваші мрії? Удачі вам! Завершуються урочистості на Майдані прощальним шкільним вальсом. Далі вже вчорашні школярі вирушать до кафе та ресторанів, щоб, зустрівши разом світанок, назавжди попрощатися зі школою. Галина Баранчук, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День». З середини травня компанія «Рівнеобленерго» отримала нового голову управління. Ним став Сергій Неумержицький, який донедавна працював комерційним директором в аналогічній компанії у Житомирі. Пан Неумержицький трудовий шлях розпочав з електрика, далі займав керівні посади в енергорозподільчих компаніях Житомира та Кіровограда. Яких змін варто очікувати в «Рівнеобленерго» з приходом нових власників, знає Алла Сищук. Перші враження голови правління «Рівнеобленерго» Сергія Невмержицького про рівненську компанію позитивні. На його думку, це потужний колектив професіоналів. Тому, якщо і відбудуться зміни у структурі управління, то все одно, незалежно від посад, роботу знайдуть всім. Як приклад, вже екс-голова правління Вадим Кухтій, котрий тепер займатиметься перспективами розвитку компанії. Це нова посада, але вона має, по-перше, перш за все, що безумовно, новий власник приходить з своїм баченням управління і своїм баченням структури управління, яка має бути. Тому очевидно, що якісь зміни в цьому напрямку відбуваються і будуть відбуватися. Такої посади не було. Як каже новий голова правління компанії, нині немає потреби ні у скороченні людей, ні у зменшенні їхньої зарплати. Є необхідність працювати з несумлінними споживачами електроенергії, оскільки «Рівнеобленерго» закуповує електричну енергію на умовах попередньої оплати. Електроенергія – це такий же самий товар, як і все інше. І за цей товар необхідно оплачувати згідно тих договорів, які в нас є з споживачами. Незалежно, це бюджетна організація, чи це хозрахункова, чи це населення. Зі свого боку, «Рівнеобленерго» бере на себе зобов'язання надійно, якісно постачати свій продукт до споживача і вкладати в розширення компанії додаткові кошти. Засади компанії працювати по покращенню мереж Рівненської області,
Так, хочу сказати, що на 2013 рік заплановано інвестпрограма на 47 мільйонів гривень. Більше 75% йде на реконструкцію мереж, це лінії 10.04, і реконструкцію станцій Рівненської області. Житомирянин Сергій Невмержицький за півмісяця встиг не лише освоїтися у Рівному, а й полюбити наше місто. Каже, він вже відчуває себе рівнянином, котрий незабаром перевезе сюди свою родину. Алла Сищук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Нещодавно встановлені у Рівному сміттєві баки для збору пластикових пляшок зникли з контейнерних майданчиків. Директор компанії «Сінком Рівне» Святослав Євтушенко повідомив, що майже 40 контейнерів, встановлених на території ЖКП «Покровське», забрали на модернізацію. Все через те, що безхатьки спокійно крали звідти пластикові пляшки, які мали йти на переробку. Модернізація полягатиме у тому, що на контейнери приварять металеві труби, аби з баку нічого не можна було дістати. Зовнішнє незалежне оцінювання 2013 стартувало. Сьогодні понад 1500 абітурієнтів Рівненщини складали тест з хімії. Упродовж 2,5 годин майбутні студенти підтверджували свої знання у 6 пунктах тестування області. На відміну від минулих років, нині учасники тестування не проходили через металодетектори на вході. Натомість спецтехнікою абітурієнтів перевіряли під час спеціальної технічної паузи. За інформацією директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариси Середяк, на Рівненщині порушень під час виконання тестових завдань абітурієнтами зафіксовано не було. Не допущено до участі у незалежному оцінюванні лише одну зареєстровану учасницю, яка замість паспорта прийшла із водійським посвідченням. Продовжить тему Роман Свирида. Навчально-виховний комплекс номер 12 у Рівному. 10 година ранку. Декілька сотень юнаків та дівчат готуються до іспиту з хімії. Випускник обласного ліцею-інтернату Андрій Шулепа мріє вступити до Київського політеху. Втім, розповідає, тестування з хімії для нього потрібне швидше як розминка перед іспитами з математики та фізики. Почав готуватися за 5 днів до ЗНО. Попробувати свої знання з хімії, хоча я її не вчив, але буду сподіватися на удачу. Я готуюся до найгіршого, але сподіваюся, здам на 180. Ірина Момотюк цього року закінчила Дубенський медколедж. Високий бал з хімії дівчині потрібен для продовження навчання у медичному університеті. Каже, до іспиту готувалася упродовж цілого року. Це мені перш за все подобається, медицина – це моє. Коли я закінчила коледж, коли я навчалася, зрозуміла, що це мені подобається. Здаю на майбутнє, щоб вчитися далі, здобути освіту лікаря. Ніч перед сьогоднішнім іспитом я взагалі не спала, спала десь там, може, годинку. Ну, очікую на дуже добрі результати. О 10:15 усіх учасників незалежного оцінювання пропускають до пункту тестування. Під вхідними дверима залишається лише декілька десятків схвильованих батьків. І таблеточки випили, щоб не хвилюватися. Ну, все рівно хвилювання є, тому що незалежне тестування – це, як кажуть, діло везіння. Може дитина знати багато, а розтіряється і може бути на смарку. І гірше напише, ніж та дитина, яка не задумуючись стає відповіді. Об 11 годині інструктори зачитують абітурієнтам їхні права та обов'язки і відкривають конверти з бланками та тестовими зошитами. На вирішення усіх завдань в учасників тестування є 2,5 години. Потім бланки із відповідями збирають на перевірку. Після того, як всі бланки будуть зібрані, вони будуть вкладені до спеціального пакета і у присутності щонайменше 3 учасників у кожній аудиторії їхні матеріали будуть заклеєні і відправлені до центру обробки матеріалів на технологічну лінію. Результати тестування його учасники зможуть знайти на особистих сторінках на сайті Центру оцінювання якості освіти. 5 та 6 червня одразу у 2 сесії відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Для участі у ньому зареєструвалося понад 9,5 тисяч абітурієнтів області. Останнім організатори нагадують, до пунктів тестування із собою необхідно взяти запрошення, перепустку, сертифікат та документ, що посвідчує особу. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Центри з надання адміністративних послуг запрацювали від сьогодні у Дубні, Острозі та Кузнецовську, а у Рівному вдалося ще більше спростити доступ громадян до адмінпослуг завдяки сприянню Укрпошти. Відтепер спеціально навчені поштарі слугуватимуть містком, який полегшить рівнянам отримання різноманітних довідок, дозволів чи реєстраційних документів. Згодом цей досвід хочуть поширити і на райони, адже саме там, на думку чиновників, ця послуга найбільш потрібна. З подробицями Руслан Савуляк. В основу проєкту адмінпослуги «Спрощений доступ через пошту» покладено бажання органів влади зменшити фінансові та кадрові витрати держустанов, зекономити час громадян та ділових структур. Цьому передувало створення дозвільних центрів, що працюють за принципом «єдиного вікна». Якщо взяти сумарно по всій області всіх адміністративних послуг, райони, міста обласного значення, ця кількість налічується десь порядка 800. Звичайно, ця процедура потребує більш такого чіткого зведення в певних центрах. На Рівненщині центри з надання адміністративних послуг створено у 4 містах обласного значення. У Рівному його відкрили у квітні. За цей період видали вже через центри надання адміністративних послуг міста Рівного видано більше 100 адміністративних послуг. Зокрема, це стосується земельних питань, будівництва, розміщення малих архітектурних форм, ну і якби консультацій таких юридичних. Просто люди приходять, не розуміють, що це таке, що це за центр, чим ви займаєтеся. У Рівному проєкт спрощеного доступу до адмінпослуг реалізовуватимуть 3 відділення поштового зв'язку – центральне, а також на мікрорайонах Ювілейний та Північний. При відділеннях консультуватимуть щодо написання заяв, формуватимуть пакет документів та надсилатимуть його до муніципальних центрів адмінпослуг. Після того у відділенні, з якого був надісланий запит, клієнт отримує необхідні документи, довідки, сертифікати тощо. Вже є наробки, вже навчений є персонал, який може працювати в цьому напрямку. Вартість послуг буде для пошти полягати тільки в тому, що будуть відправлятися рекомендовані листи. Я розумію, що для мешканців міста Рівного, можливо, це не буде достатньо актуально. Але в нас є багато сільських районів, де, наприклад, відстань до районних центрів буває там 30-40, а то й більше кілометрів. І людина, якщо порахує видатки на те, щоб доїхати до районного центру, назад повернутися, потім ще раз знову назад повернутися, то, напевно, буде вигідніше звернутися до Укрпошти. З часом перелік адмінпослуг планують розширити, так само, як і мережу відділень, у яких можна отримати спрощений доступ до них. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». 72 тисячі 600 гривень – таку суму вдалося зібрати небайдужим жителям Костопільського району для онкохворих дітей. Там завершилася акція «Подаруй життя дитині». До благодійної справи долучилося чимало людей. Так, наприклад, вихованці школи мистецтв організували декілька конкурсів-ярмарків власних робіт. На підбитті підсумків акції побував Роман Свирида. Вихованці Костопільської школи мистецтв танцюють на сцені, аби допомогти онкохворим діткам району. Кожен із глядачів придбав квиток за символічну суму – 5 гривень. І також долучився до благодійного марафону «Подаруй життя дитині». Концерт став заключним акордом акції, що тривала 3 місяці. П'ятнадцятирічному сину Лідії Гаврилюк у березні встановили діагноз рак крові. Хлопець вже пройшов курс хіміотерапії і готується до повторного. Вартість лікування, пояснює мати, складає від 150 до 300 тисяч гривень. Звичайно, що для мами це страшно. Але ту допомогу, психологічну підтримку людей, яку нам надали, матеріальну допомогу, я безмежно вдячна цим людям. Вже перебуваючи 2 тижні в відділенні онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні, я зрозуміла, що моєї дитини є шанс на життя. Найактивніше долучилися до благодійного марафону освітні заклади району та школи мистецтв. Діти регулярно влаштовували концерти та ярмарки, де продавали свої роботи – картини, ляльки, вироби з дерева. До такої акції нас змусило долучитися небайдужість, любов до дітей, тому що ми працюємо у школі мистецтв, де навчається близько 600 дітей. І кожен із цих маленьких наших вихованців хотів хоч часточкою своєї майстерності долучитися, не бути байдужим,
підтримати онкохворих дітей. Усі зібрані у рамках благодійного марафону кошти, а це понад 72 тисячі гривень, будуть розподілені між 10 онкохворими дітьми Костопільщини. Це не диференційований підхід, це всі, які є в межах нашого району. Ми спочатку знали цифру 8 дітей. І навіть на першому нашому заході ми проговорювали про 8. На жаль, їх є більше, тому що двоє дітей зареєстровані не у лікарнях Костопільщини, а у Рівному. Але живуть вони на теренах Костопільського району. Ці гроші батьки використовують на власний розсуд. Керівництво району запевняє, хоча акцію завершено, збір благодійних коштів для лікування онкохворих продовжиться. У нас є підприємства, які роблять палати для дітей. У нас є депутат, який погодився сьогодні відремонтувати ціле дитяче відділення Костопільської центральної районної лікарні. Не може бути такого, що дитина помирає від того, що в неї немає чим пролікуватися. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». У Рівному з'явилось ще одне місце, де закохані можуть провести свій час. Встановили його у парку культури і відпочинку імені Шевченка. Нову альтанку та 7 мотиваторів із гномами навколо неї подарували місту активісти громадської організації «Взаємодія», які на такий подарунок рівнянам кошти збирали кілька місяців у багатьох містах. Як усе виглядає, бачив Іван Марчук. Тепер на місці старої, понівеченої часом альтанки поблизу фонтану «Дюймовочка» стоїть нова. Місію відкрити у Рівному ще одне місце для закоханих дають молодятам Олегу та Світлані. Такий подарунок місту зробили активісти молодіжної громадської організації «Взаємодія». Таких місць в Рівному повинно бути якомога більше, щоб люди могли ходити, відпочивати, а закохані знаходити місця, де приємно проводити свій час. Люди хай зберігають такі місця, не руйнують їх. Все залежить від нашої культури. Поруч із альтанкою активісти встановили 7 каменів із гномами та різними мотиваторами. Загалом проект обійшовся у майже 40 тисяч гривень. Такі кошти, кажуть ініціатори, збирали не тільки у Рівному, а й у інших містах. Розроблювали ми самі своїми силами, команда малювала архіви, за основу взяли один із проєктів, який вже був реалізований в місті Києві. І його удосконалили, переробили, виконували ковальські роботи і допомагали ковалі Рівненського центру зайнятості. До слова, спочатку активісти організації «Взаємодія» хотіли допомогти із ремонтом каскаду фонтанів. Але сума проекту у кілька мільйонів гривень виявилась просто непідйомною. Перебирали декілька варіантів, що би вони могли зробити у парку для рівнян. Зійшлись на тому, що це буде альтанка, де зможуть фотографуватися як молодята, так і закохані. Переживаємо, що її пошкодять, її можуть розмалювати, та можуть ламати дах. Ну, будемо надіятися, що наші рівняни досить таки виховані і вона буде цілою. Альтанка – не остання новинка, що з'явиться у парку в цьому сезоні. Рівненські альпіністи незабаром планують відкрити мотузковий парк. Крім цього, луганські майстри уже завершили ремонт колеса огляду. Тепер атракціон чекає на заключення Рівненського експертно-технічного центру. Керівництво парку сподівається, що піднятися на висоту у кількадесят метрів рівняни зможуть уже за тиждень-другий. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Рівненський волейбольний клуб «Андріївський» став чемпіоном області серед чоловічих команд. У фіналі, що відбувся у Рівному в спортзалі університету водного господарства, рівняни впевнено з рахунком 3-0 обіграли представників Рокитного та Демидівки. Згадані два колективи у підсумку отримали відповідно срібні та бронзові нагороди. Загалом участь у 6-му чоловічому чемпіонаті Рівненщини з волейболу брало 6 колективів. Варто зазначити, що клуб «Андріївський» участь у чемпіонаті брав вперше. Раніше в нас був відкритий чемпіонат, грали команди з інших областей. Цей чемпіонат у нас сугубо грають команди тільки з Рівненської області. Чому? Тому що ми робимо чемпіонат, проводимо для Рівненської області, не для інших областей. Тому для популяризації волейболу в Рівненській області ми проводимо сугубо наш чемпіонат і грають тільки наші команди. Рівненська команда «Славія» з поразки розпочала новий чемпіонат України з футболу серед ветеранів. У Луцьку рівняни поступилися Волині. Відкрила рахунок у зустрічі наша команда. Вже в дебюті гри пенальті реалізував наймолодший рівненський ветеран Роман Волох. Відігралися волиняни всередині другого тайму, відзначився Василь Сачко. Він же у доданий час подвоїв рахунок.
Рівняни кинулися рятувати матч, але пропустили втретє. Отож, Волинь Славія 3-1. Варто також відзначити, що одним з найпомітніших у складі «Лучан» був головний тренер рівненського мініфутбольного клубу «Кардинал» Сергій Піддубний. Наступну гру чемпіонату України серед ветеранів рівняни проведуть 18 червня проти футболістів із Коростеня. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. А вдалого вам робочого тижня. Нехай вам щастить і всього найкращого. До побачення.